Благодійний захід організували задля збору 700 тисяч гривень для придбання двох автівок бійцям 54-ї окремої механізованої бригади. Розпочали з приготування борщу та плову. Тому ми сьогодні варимо борщ, 120 кг борща, 200 кг плова, для того, щоб людей кормити безплатно, не надо. Поливає кухня, казани – це плов, а борщ – це українська страва, яку я готую дуже смачно. У нас борщ з копченою грушею, фасолью, трьома томатами, кислими томатами. У нас там буде говядина з крем-сиром, з чим би ще, сельдереєм. Це дуже вкусно. Проїхатися на дрифт-таксі люди мали змогу за донат. Стартова ціна квитка – 100 гривень. Шоу роблять класне, цікаво дуже. Атмосферу ти прям чуваєш носом. Що хочу сказати, те, що тут дуже такі емоції, шерсть, у дибки стає, волосся, від цих емоцій, ну, я розумію, що відчувають ті, хто сідають самі водії. Дуже класна атмосфера, ну, драйв, адреналін. Мені дуже подобається професіоналізм наших тут, можна сказати, спортсменів. Сьогодні, як завжди, ми зібралися, щоб трошки допомогти хлопцям, котрі наразі обороняють нас і дозволяють нам так проводити час. Тут є конфігурація, по якій їде перший та другий пілот. Чим другий пілот ближче до першого, тим він кращий. І ну, це при тому умові, якщо перший пілот їде по кліпінг-зонах. Емоцій було дуже круто, дуже страшно, оскільки це вперше, це було дуже емоційно і вражаюче. У мене, по-моєму, до сих пір трусяться руки, але дуже круто. Підготовка до дрифт-таксі тривала місяць. Залучили 6 автівок. Благодійний захід тривав 4 години. До участі долучилися понад 700 людей. Атмосфера повинна бути дуже крута. Зараз чекаємо трошечки, сяде сонце, і ми вриваємось, зробимо культурний захід, який буде на рівні, і Миколаїв буде в топі. Ми вийшли на рівень вже максимальної безпеки, у нас є паски безпеки, ми катаємось не на великих швидкостях. Під час благодійного заходу вдалося зібрати 200 тисяч гривень. Один з учасників подарував автівку вартістю 16 тисяч доларів. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.